До речі, от кажуть, що там всім керують банкіри. Це зараз поки що от ці є банківські картки у багатьох. Так, коли введуть цифрову валюту, яка вже не буде прив'язана ні до чого, вона може існувати автономно, можна сказати, без банків навіть, без карток, без всяких, і природа невідома, хто її зможе, так сказати, імітувати. Тоді вже не потрібно будуть ніякі банки, то управління буде іншими структурами відбуватися, так що банкіри ще не будуть довго отримувати прибуток.